В обласну дитячу лікарню Дніпра з тяжкими травмами доставили 8-місячну дитину. У Єгора переламана ніжка, 2 кістки гомілки та 1 стегна зі зміщенням. Як з'ясувалося, перший перелом малюк отримав 2 тижні тому. Батьки до лікарні не зверталися. 18-річна мати Єгора Катерина виправдовується. Працює цілодобово і без вихідних. Про травму сина дізналася віднедавна. Я бачу дуже рідко дитину. І коли я вже прийшла додому, у дитини була вже опухша нога. І я спрашиваю, що це? А він мені говорить, що перелом ножки. Я говорю, а як вона случилася? А він упав з дивана. За малюком нібито пильнує чоловік. Він тимчасово безробітний, за станом здоров'я, пояснює Катерина. Окрім нього, Єгора певний час доглядала бабуся. Чому за 2 тижні ніхто з родичів не звернувся до лікарів, мама дитини чітко не пояснила. Лише звинувачувала інших членів родини. Зараз хлопчик у відділенні травматології, на витяжці. Ушкодження лікарів вважають дуже тяжкими, особливо через несвоєчасне медичне втручання. Неділі 3 він буде в лікарні, да, а потім десь на місяць ми його виписуємо додому, вже в гіпсові пов'язки, да, і потім поступить нам на реабілітацію. Получать будуть лічебну фізкультуру, масаж, там, фізіопроцедури для більш швидкого зрощення костей. Поліцію викликала сусідка. За її словами, батько пиячить та б'є сина. Увиділа, як він б'є мокрим памперсом його по животу. Я почала на нього орати. Говорю, що це таке? Чоловік запевняє, що Єгора ніколи не бив, а сусідці це просто здалося. Дитинок лежав отак от. Я йому зняв памперс, а він кричав. Я йому просто його взяв так кинув, і вона зайшла якраз, тому що він кричав. І я йому все, дай этот памперс, так і делаю, він потім не кричить. Вона зайшла і сказала, що я його ударив. Мама хлопчика звинувачує сусідку у наклепі, начебто її чоловік ніколи не ображав немовля, тим більше не бив. А така ситуація – лише прикрий збіг обставин. У поліції ситуацію коментують так. Як пояснив її батько 91-го року народження, що дитина отримала травму за декілька днів до цього, впавши. Однак ця інформація буде перевірятись. Зараз відкрито кримінальне провадження за навмисне завдання тяжких, за навмисне завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості.